Павло виїжджає з під'їзду на електровізку. Чоловік вже 7 років пересувається по вулиці на візку. І це неабияке випробовування. Не було пандуса, я спускався 20-30 разів на рік. Всього з квартири виходив. Дружина допомагала, да, вона і коляску зносила, бо скутер дали тільки 3 роки назад. А коляску, да, було дуже тяжко її тягати, тому що вона тяжка, а для жінки це і так дуже тяжко. Тепер же виїхати на роботу, в лікарню чи прозорий офіс Павло може без перешкод. Сам пандус прекрасний, площадка дуже, дуже гарна і мені ним користуватися дуже зручно. Через пандемію, війну заявку на встановлення пандусу розглянули не відразу. Але є результат. Коштом міського бюджету встановлено пандус. Є в нас люди з інвалідністю, в нас є коляски, маленькі діти. Ми дуже просили цього пандуса, заказували, просили. Ми дуже вдячні, що відгукнулися, що нам його монтували. Це вже інший район міста. Зручний пандус у цій висотці також чекали. В нас з'їзд був, м'яко кажучи, дуже крутий для колясок. І в цілому мешканці під'їзду єдиногласно всі задоволені. Це зайняло буквально менше тижня. Сама довга процедура – це коли ви виносились на тендера, коли виігрували ці тендера, заміри робили, кошторис складали. Створити умови комфорту, доступності та зручності для маломобільних людей – пріоритет навіть зараз, у складний для України час.